Володимир Балух відбуватиме покарання в російському Краснодарі. Таку інформацію підтвердили уповноважені Верховної Ради з прав людини. Про це Людмила Денісова написала на своїй сторінці у Фейсбук. Отримала інформацію щодо переведення політв'язня Володимира Балуха для подальшого відбування покарання до міста Краснодар Російської Федерації. Вже надіслала звернення тимчасовому повіреному у справах України в Росії Василю Покотилу. Висловила прохання перевірити умови тримання Балуха, забезпечення його медичною та консульсько-правовою допомогою. Українець Володимир Балух, якого окупаційний Кримський суд засудив за сфабрикованими справами до 4 років та 11 місяців ув'язнення, відбував покарання в Керченській колонії. Минулого тижня його раптово перевезли до Сімферопольського СІЗО, а 3 дні тому з'ясувалося, що там його вже немає. Напередодні російська омбудсменка підтвердила, Балуха переводять в колонію на материковій Росії, утім куди саме – не уточнила.